раз ми на Женевському автосалоні 2016. Традиційно один з найяскравіших стендів – це стенд Mazda. Тож дозвольте вас познайомити з шоу-стопором на ім'я RX Vision. Найкрасивішим концептом року на міжнародному автомобільному фестивалі у Франції. Цьогоріч до фіналу дійшли такі гранди дизайну, як Porsche, Bentley, Peugeot і, звичайно, Mazda. Але гранд отримав ось цей японський автомобіль. Чудові форми, але й неймовірні пропорції. Кузов автомобіля широкий, довгий та низький. А коли заглянеш усередину, просто подих перехоплює. На стенді Mazda представлені вже досить знайомі, але трохи видозмінені моделі. Ось, наприклад, ця Mazda MX-5. Вона сірого кольору. Такого ви ще не бачили. А для гурманів представлений ось такий півтора-літровий дизельний двигун SkyActiv. Тільки погляньте на ньому. Але про усе це детальніше ви можете подивитись на першому автомобільному у спецрепортажі.